Vezmem toate degeaba la răstire, doar. Cază mă mult în istorie. Скажем ему историю. Значит, недавно был я на один прекрасный премии. Как называется «Золотой Вантус»? Как на мене, то я найпрекраснейша премия и наразі найдоцільніша премия на территории украинского вітчизняного нашого бізнесу. Мені надзвичайно приємно, я знаю точно, що сьогодні організатори того прекрасного дійства мають бути в залі. І мені тоді. Якщо ви є, то я дуже радий, що ви є. Значить, в чому справа? Моя скромність не дозволила мені тоді запропонувати іншу пісню, ми співати «Забудемо все». А так, якщо запросити на наступний рік, то є у нас в такому репертуарі «Отка штука».